Оркестр із КНДР виступив у Південній Кореї перед Олімпійськими іграми. Аби він перетнув кордон, Сеул тимчасово скасував заборону на прийом кораблів від сусідів і дав зелене світло на перевезення майже 140 музикантів. Для публіки оркестр заспівав народних корейських пісень і заграв кілька західних мелодій, зокрема і бродвейську музичну композицію «Привид опери». Сеул також готується прийняти сестру північнокорейського лідера Кім Чен Ина, яка хоче побувати на Олімпіаді. Рідкісний білий діамант піде з молотка у Лондоні. Коштовний камінь більш як на 100 каратів знайшли у Ботсвані. Півроку ювеліри його ограновували. Аукціонний дім Сотбіс оголосив про торги, але не визначився із стартовою ціною. Востаннє такий камінь продали 5 років тому в Гонконзі за десятки мільйонів доларів.